Віднайти суперпрофесію. Чимало майбутніх випускників інтернатів не можуть визначитися із вибором своєї професії. Аби надихнути їх, фонд Ріната Ахметова другий рік поспіль влаштовує мотиваційні зустрічі. Участь у них беруть ведучі телеканалу «Україна». Хто цього разу долучився до команди амбасадорів, розкажуть наші кореспонденти. Коли країна лише прокидається, він уже напоготові. У прямому ефірі Григорій Герман заряджає глядачів ранковим позитивом. Тепер з цієї чашки буде пити той ведучий, який гарно себе поводить. Це нам передала наша глядачка із Одеси. За його плечима чимало телевізійних проєктів. А от надихнути вихованців інтернату історією власного успіху довелося вперше. Як на мене, надзвичайно важливо саме у дітей складати якусь таку правильну, на мою думку, картину світу. Показати, як треба жити, яким треба бути і як треба досягати успіху, як це чесно. І цим самим ми робимо країну і її майбутнє кращим. Мотиваційна зустріч – це не лише знайомство з успішними людьми, а й нові знання. Підлітки вперше в своєму житті складають резюме. Це репетиція майбутнього життя, як я буду влаштовуватися на майбутню роботу. І з допомогою цього я зможу знати, що мені треба буде писати, коли я буду йти на роботу. Потім діти презентують резюме Григорію Герману та отримують оцінку за старання. Я перше своє резюме написав, не пам'ятаю, мені було до років за 30, напевно, що. І то я не впевнений, що я написав правильно. Я не пам'ятаю, чи розсилав я його кудись. Ну, тобто це надзвичайно крута штука, це надзвичайно корисна штука. Це конкретні практичні поради, які допоможуть їм. Тому я щасливий, що зараз таки є. Також під час зустрічі професійний бариста провів майстер-клас із приготування кави. Професія цікава, але, як нам сказали, що дуже складна. Нужно быть стрессоустойчивым. Фонду Рината Ахметова огромное спасибо, что он нам дарит и наталкивает нас на правильный путь. Проєкт «Рінат Ахметов дітям. Твоя суперсила» стартував у грудні 18-го. Якщо спочатку хлопці та дівчата визначалися із цілями, то нині набувають практичних навичок. Это дает какой-то заряд мотивации. Ты видишься с известными людьми, которых ты видел по телевидению. Это тоже очень интересное чувство. Я, конечно, хотел бы поблагодарить Рината Ахметова, то, что он, в принципе, все это основал, весь этот фонд. Это очень интересные мероприятия. Они в любом случае, этот жизненный опыт нам понадобится. Амбасадори фонду Рината Ахметова влаштували уже 34 мотиваційні зустрічі. У них взяли участь понад 700 дітей. Наталія Луба, Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі.